I my widzimy, że pozostały nam chwile jeszcze tego roku i z łaski Bożej, jak Bóg pozwoli, wstąpimy w nowy rok. Dlatego to jest łaska. Na dzień dzisiejszy, ile na ziemi jest łez, ile ludzi nie dożyli do tego czasu. I bardzo smutnym jest, to, że idzie wojna i zabiera życie ludzkie. To jest bardzo smutne, ale też jest bardzo dużo ludzi, którzy nie są na wojnie, oni też umierają. Wiecie, nawet w mojej rodzinie, u dalszego kuzyna, 19 grudnia córka miała około 40 lat, jechała rowerem, naprzeciwko jej jechało auto i na śmierć od razu. A dzieci, córka biegnie, woła, bo jej powiedzieli, że mamę potrąciło auto. Ona biegnie, woła, powiedzcie, że to nie mama, powiedzcie, że to nie mama. Ale kiedy dobiegła i zobaczyła ten krzyk, to przerażenie. Minęło 10 dni, 29-go, jej rodzony brat, tej, która zginęła, wziął dwóch synów, pojechał, żeby przywieźć drwa. Była duża wykolejina i on chciał jakoś wyjechać, ale wypadł z traktora, a traktor się przewrócił i od razu na śmierć. I w jednym domu dwie dusze. Dlatego łaską Bożą jest, że Bóg nam daje jeszcze ten taki dobry czas. I to najbardziej smutne, to jest to, że ludzie odchodzą bez Boga. Dla nich jest dany czas. Oni mieszkają razem, gdzie prawie połowa mieszkańców to wierzące. Ale oni nie przyjęli. I to jest bardzo smutne, bardzo smutne. I to, co jest wymagane od nas, to żeby my przebywali w Bogu, żebyśmy my przebywali w Słowie Bożym. Dlatego, że Pismo mówi i sam Chrystus to powiedział, badajcie Pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny. My żyjemy, na tej ziemi, pracujemy, trudzimy się i my jesteśmy zobowiązani to czynić. My nie możemy po prostu siedzieć i nic nie robić. Ale my musimy być gotowymi na spotkanie z Chrystusem codziennie. My żyjemy tak, jakbyśmy żyli jeszcze 100 lat, ale mamy być gotowi, jakby dzisiaj mamy mieć spotkanie z Chrystusem. I dlatego niech Bóg błogosławi każdego, żebyśmy my myśleli o wieczności. O wieczności codziennie, każdą chwilę, spędzając nasze życie, my musimy na tyle mocno wnikać w siebie i w naukę. Pierwszy list do Tymoteusza, 4 rozdział, 16 werset, bardzo dobrze go znamy. I ja chcę, żeby dzisiaj, te ostatnie chwile, przypomnieć nam, co jest wymagane od nas. Pilnuj siebie samego i nauki. Trwaj tym, bo to czyniąc i samego siebie zbawisz i tych, którzy cię słuchają. Wniknij w siebie. To jest to, co jest wymagane od chrześcijanina. To jest pierwsze. Wniknij w siebie. Wielu dziś wnikają w Pismo. Oni bardzo dobrze znają Pismo. Oni skończyli szkoły biblijne i szczycą się swoim wykształceniem i bardzo dobrze znają Słowo Boże. Oni w Niego wnikają, ale nie wnikają w siebie. Nie pilnują siebie samego.
то, что у них есть. Они то, говорят, что есть ну, у них, у меня такой характер. Они говорят, ну, то я мам такой характер, случается. Ну, так еще здажа. Ну, случилось, я разозлился. Ну, так еще стало, я еще разозлилым, побежал за слово. Ну, то, что там обижал им так. И человек усправедливает себе. И найдет письма, место в письме, и говорил, а Давид еще горше был, а я не такой, как он. Вы понимаете, что вы разумеете, что на день дичайший на тыле умиентный сов в слове, что люди усправедливяю, не вникаем в себе, что если мы подаем себе ведук письма, то мы будем судить. Бенджеми сонзені. Оно судит нас. То слово сонджі нас. Ну, уже судит, ну, то Боже слово одразу нас сонджі. Але со люди, хто ж усправедливяє в себе. Усправедливяю і мовив, а то там Кощук так розуміє, то ти так розумієш. А от другі розуміють. А інні так розуміють. І вони пшечеш теж служив Богу. Вони теж збавені. Це повір же, не со в збавенні. Люди настільки сейчас искусны, люди дичь на тыле собегли, и они в тех разговорах идут к крайности. Они спасенные. Они одразу берут. Да, спасенные. Они избавенные? Избавенные. Но он идет на суд. Он идет на сон. А скон ты веешь? Потому что не соблюдает слово. Для того же не выполняя слово. А исследуйте Писание, потому что через бодайте них письма, вы думаете иметь жизнь. Через Писание, Слово Божие, через письмо, Слово Божие, оно будет нас сонжить. Для того мы можем так жить, чтобы Слово нас не сонжило. Чтобы Писание, чтобы письмо мы выполняли. То есть наш обов'язок. И в этом году, и в тем року, в 2024 року, что мы все, вече мы все очікуємо, що буде. Вілю приповідаю, що буде то, буде то. Ну, смотря, але бачонс духовний на пожим духовы, на духовы выдаженья, которые сов на день дичайший, духи, которые бьёро владце в тим року, то сов нечисті духи, которые будут дуже добрі. В этом году в тим року вони будуть дуже добрі. Вони будуть мовити дуже пінкне. Вони будуть схилять народ Боже до єдності, к любви, до милості. Це не чисті духи. Це не чисті духи. Ви скажете, як це? Але ви повіте, як то? Пречеш Письмо Святе нас до того склоня. Ні. Але те не чисті духи, вони виступили, бо їх час на 2024 рік. Будуть і вони будуть єдночить. Вони будуть об'єднувати християнство. Вони будуть єдночить християнство. Вони будуть єдночить всіх, щоб були єдністю. І ви знаєте чому? І вече для чого? І християни склоняться. І християни схилюються до тему. І вони повідомили, але ж так, для чого ми не маємо приязні стосунку, для чого воюємо? Такі по що нам та шведська війна, бо кощови мають бути єдністю, і ніби то є добре. Леч реч в тим, для чого те духи взяли владу? Для чого прийшов їх час? Для того, що Кощук почав приязнити з святом. Свят вшов до Кощова. Християні умілували свят. Они начали дружить и начали приязнить с святым. И поэтому в церквях, и для того в кощовах сейчас очень много людей, которые кохают свят. То дружба с миром, то приязнь за святым, это еще не быть мирским. Вече приязнить, это еще не быть светским, то попросту приязнить с этими людьми. Их поведение. Годіться з їх захованням. На день дичайший Кощук перестав називати то грехом. Кощук почав мовити, ну, чоловік так розуміє, нехай собі так розуміє.
On tak żyje. No niech tak sobie żyje. Dlaczego mamy się kłócić? My będziemy przyjaźnić się. I wychodzi, że przyjaźń ze światem to jest czym? To jest wrogość wobec Boga. Dlatego bardzo przewrotnym jest ten, będzie ten rok. Bracia i siostry, bardzo przewrotny. Dlatego nam potrzeba jest bardzo mocno trzymać się Słowa Bożego. Bardzo mocno. Dlatego, że chrześcijanie utraciły siłę. Utraciły. Dlatego, że przyjeźdź ze światem, ona po prostu wyluzowała ludzi. Oni nie mogą przeciwstawić się twardo grzechowi. Oni nie mogą powiedzieć, wiecie, jakoś obserwując młodzież, oni jakby i czytają, ale kiedy jak przychodzi jakaś pokusa, oni nie mają siły, żeby powiedzieć nie, ja tego nie będę robić. Oni bardziej podpadają pod wpływ albo pod ten system, który wychowyło ostatnie pokolenie, media, informacja. Oni na tyle zależni od informacji i od tego, co powiedzą przyjaciele, że nawet jak rozumieją, że to jest nieprawidłowo, ale jak przyjaciele powiedzą, to jest dobre i on to czyni, on czy ona. І от это нету сили, щоб і от то нема сили, щоб повідіти ні. Ні, то є неправедливо, того чинити не буду, то є гріх. Але що ти, біла ворона? І от это, і то, що на день дійшейший, оно прийшло, оно прийшло в духовному світі. То не попросту. Просто нечисті духи. То духи нечисті, які вони впливають. Маю вплив. Але місце дав Кощу. Місце дала церква. Кощу дав місце. Вот дружба з миром, і та приязнь до свята, та лояльність до гріху, то дало владу. І вони будуть говорити дуже красиво. І для того вони будуть мовити дуже пінкні в тим року. І многі соблазняться. І велю, і вони повірять, і велю будуть звідзоне. І увіжив, що то є добре. Але наступства, воно в наступстві укінчить, як вонш. Коли діти, вони перестануть служити Богу. Вони перестануть. Вони перестануть. Для того, що було попущене і розмите границі, приправити чоловіка до такого стану, що а хто віє, чи можна то, чи не вольно то, чи не вольно. Кедись так мовили, зараз на тиле прогресує така мисль, що наші ойцові неправедливо розуміли. Вони самі собі рамки понаставляли, самі ще менчили, і люди менчили. А ми грамотні, а ми викшталцені, ми і греки з нами, справджілищми. І то все в порядку. Ти можеш приязнитися з святом, ти можеш чинити те, що хочеш, то все в порядку. І от це, воно обессилило. І власне то воно обессилило це. Забрало силу у народу Божого, в Кощола. Для того цей рік буде дуже привратний, дуже тяжкий. І нех Бог дає нам силу, щоб ми були тверді. Тверде в ухності, моцно тримали ще Слова Божого, щоб ми не схиляли, а мали силу назвати гріх гріхом, а не свобощу, а гріхом, і не грішити. Нех Бог поможе, браття і сестри, щоб всі, і діти, і дорослі, і щегульні молодіж, ви сте ще моцні, для того, що Слово Боже мешка в вас. Слово Боже, якщо ви не будете його читати, якщо не будете взмацнити Словом Божим, якщо не будете ще молити, ви не побачите, як врук зведе, і ви увіжите, що то є добре, і ви увіжите, що то християнське. Для чого ми не хочемо того чинити? Чому ми не хочемо приязнитися?
Ale Pismo mówi nie tak. Dlatego niech Pan błogosławi i da siłę, żebyśmy my byli twardzi. Twardzi w Słowie Bożym i nie byli bojaźliwi. Dlatego, że bojaźliwość prowadzi do niewiary. Ludzie przestają wierzyć, zaczynają wątpić, chwiać się, a czy dobrze robię, a po co męczę dzieci, a po co ich tak wychowuję. A to inni wychowywali i u nich niby wszystko w porządku. Ale tak naprawdę to niby dobrze, bardzo smutno się kończy. Jeżeli nie wychowywali w nauce pańskiej, to bardzo smutno to się wszystko kończy. I dlatego niech Pan Bóg błogosławi, drodzy przyjaciele, i my będziemy się modlić.